Олімпійську збірну України поповнила ще одна рівнянка – Ольга Земляк. На чемпіонаті Європи, який нещодавно закінчився в Фінляндії, в останній день змагань вона виборола золоту медаль в естафеті на 400 метрів. Таким чином здобула олімпійську ліцензію і путівку на 30-ту Олімпіаду в Лондоні. Звичайно, що не була легка, тому що це чемпіонат Європи, і на цьому чемпіонаті виступали всі найсильніші країни, і особисто тут в естафеті, де ми зайняли перше місце, завжди по руках лідирували – це Велика Британія, Англія, Росія. Звичайно, що після цієї перемоги додалося впевненості, і зараз просто я буду відпочивати, і через декілька днів я поїду на тренувальний збір до Харкова, і звідти вже ми будемо готувати. Найпалкіші вболівальники дівчини – батьки. Підтримують у всіх починаннях, радіють перемогам спортсменки та очікують нових рекордів. Ну, в першу чергу підтримує морально. Нам дуже приємно, що наша дочка зайняла таке високе місце. Це для неї, в принципі, перший такий серйозний старт, в якому вона себе зарекомендувала дуже позитивно, хороші результати. Переконала в тому, що вона дійсно є настоящий боєць. Вболівали на цьому чемпіонаті за нашу доньку. Ми дуже раді і ми взагалі чекали цього результату. Ми сподівалися, що вона досягне цього результату і буде вдома медаль. Крім Ольги, на Олімпіаду до Туманного Альбіону тепер Ярослав Нечеперець вестиме ще двох своїх вихованок. Обіцяє, увесь свій досвід та вміння максимально використає задля того, щоб допомогти дівчатам привезти додому олімпійську медаль. Плани були озвучені, я можу тільки повторити, що, скажімо, двоє спортсменів, які в мене підготовлені в марафоні, ми плануємо показати певні результати. Бо в марафоні місця планувати, ну, це дуже важко. Відносно естафети, ну, в плані стоїть 3-5 місце. Такий план, скажімо, збірної команди країни. В свою чергу керівництво області привітало Ольгу Земляк подарунками та пообіцяло в разі успішного виступу у Лондоні відзначити успіх спортсменки квартирою чи земельною ділянкою. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.